виборчої комісії України. Будь ласка. Часом. Доброго дня, пані і панове. Справді, у нас останнім часом події розвиваються досить стрімко. Не завжди це співвідноситься із правовим полем України. І ви знаєте, що завтра, 16 числа, за рішенням Верховної Ради Автономної Республіки Крим, було призначено так званий всекримський референдум на території Автономної Республіки Крим і де-факто, в тому числі, на території міста Севастополя, зовсім іншої адміністративно-територіальної одиниці. Про це вже і говорилося, але я знову хотів би наголосити на буквально трьох таких ключових моментах, які торкаються того, наскільки легітимним, наскільки нелегітимним є проведення цього заходу, зокрема 16 березня. Перший момент, на який би хотів звернути вашу увагу, полягає в тому, що згідно з Конституцією України будь-які питання організації порядку проведення не лише виборів, але і референдумів відбувається лише і визначається лише законом. Тобто, а єдиним законодавчим органом в Україні є виключно Верховна Рада України. За помилкою багатьох, скажімо, журналістів, на жаль, це має місце, визначають Верховну Раду Криму як парламент. Не забувайте, що парламент має законодавчі функції. Це є груба помилка. Тому в даному разі виключно Верховна Рада України вправі регулювати порядок і організацію проведення референдумів, як всеукраїнських, так і місцевих. Цей порядок не може затверджувати ні президент України, ні Рада національної безпеки і оборони, ні Кабінет міністрів, ні Центральна виборча комісія, ні тим більше Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Яка ж зараз ситуація? Чи існує подібний закон в Україні до 2012 року? Нагадаю, що цей закон називався «Про всеукраїнські та місцеві референдуми». Цей закон був прийнятий ще у 1991 році. Проте у 2012 році набрав чинності інший, новий закон, який на сьогоднішній день називається «Закон про всеукраїнський референдум». Зверніть увагу на назву. Тут уже не обов'язково навіть на сам зміст дивитися. Самої назви випливає, змісту також, звісно, що цей закон не регулює порядок проведення будь-яких місцевих референдумів в Україні, зокрема референдуму в Автономній Республіці Крим. Тобто на сьогоднішній день, я підсумовую по першому пункту, відсутній будь-який законодавчий акт, який би врегульовував порядок проведення місцевих референдумів в Україні, неважливо яких, сільських, селищних, міських чи референдуму Автономної Республіки Крим. І цей часовий проміжок вже триває більше, ніж півтори роки. Другий момент, на який би хотів звернути вашу увагу, це те, що справді Автономна Республіка Крим в особі Верховної Ради Автономної Республіки Крим формально за Конституцією України вправі призначати, організовувати місцеві референдуми. Але якщо ми візьмемо в тому числі інше законодавство України, це закон про Верховну Раду Автономної Республіки Крим, це закон про Автономну Республіку Крим, це зрештою саму ж Конституцію Автономної Республіки Крим, АРК, як автономія, вправі проводити референдуми лише з тих питань, які віднесені до її відання. Тобто навіть якби був законодавчий акт про проведення місцевих референдумів, АРК все одно може призначати лише ті питання, лише з тих питань референдум, з яких віднесені повноваження безпосередньо до відання автономії. Які це питання? Що де ви можете знайти в статті 137 і 138 Конституції України, чітко виписано, по яких питаннях автономія здійснює нормативне регулювання і з яких питаннях самостійно вирішує окремі моменти за своєю компетенцією. Виникає тут теж питання, а чи може Конституція Криму? Відповідь – ні, тому що Конституція України визначає чіткий порядок прийняття Конституції Автономної Республіки Крим, а також внесення до неї. Верховна Рада Автономної Республіки Крим приймає Конституцію АРК,
І ця конституція обов'язково має бути ще затверджена Верховною Радою України законом за всією відповідно повною процедурою. Це означає, що Конституція України не передбачає будь-якого іншого механізму для прийняття Конституції Автономної Республіки Крим. Саме питання поставлено таким чином, що воно сформульовано альтернативно. Тобто або-або вам треба Криму до складу Російської Федерації на правах одного із суб'єктів, або другий варіант щодо схвалення Конституції Криму 92-го року і відносин України на основі договорів і угод. Тобто якийсь такий слабкий, можливо, конфедераційний зв'язок. Але в мене тоді виникає закономірне питання. А чи знають, зокрема, жителі Криму про те, що в 92-му році, чи, можливо, пам'ятають, що у 1992 році було насправді дві редакції Конституції Криму? Редакція травнева від 6 травня, яка передбачала взагалі проголошення в односторонньому порядку Незалежної Республіки Крим, як вони тоді її іменували. І редакція вереснева, де було визначено, що є певна якась державність, начебто Республіки Крим, і разом з тим Республіка Крим вибудовує свої зв'язки з Україною і входить до складу України на основі договорів і угод. Що це малося на увазі конкретно, так, мені здається, з юристів-конституціоналістів ніхто до кінця толком і не знає, що це малося на увазі, що це такий новий винахід у теорії конституційного права. Але таке формулювання було. І я боюся іншого. Як би, скажімо, не заповнив цей так званий бюлетень будь-хто з кримчан, його результати будуть трактувати зовсім інші люди. Не те, що хотіла висловити людина, яка зайшла і заповнила цей так званий виборчий бюлетень. Тому це є досить серйозний момент, на який не можна ось просто так легковажно дивитись. Тому, на мою думку, в самому формулюванні мають місце маніпулятивні технології з тим, щоб неважливо, хто як голосує, головне, хто як рахує, і головне, хто як буде потім тлумачити, трактувати те, що буде записано у цих так званих протоколах. Тому от на ці три моменти я обов'язково просив би вас постійно звертати увагу. По-перше, відсутній, я підсумую, відсутній законодавчий акт, який би забезпечив організацію проведення референдумів місцевих. По-друге, в Автономної Республіки Крим нема повноважень на референдумі приймати Конституцію Криму, а тим більше визначати свій статус, тому що АРК не є суб'єктом міжнародного права. Вона не має власної міжнародної правосуб'єктності. Від імені, в тому числі громадян, які проживають в Криму, це право здійснює держава Україна на подібні питання. Це є другий момент. І третій момент, саме формулювання цього так званого бюлетеня містить маніпулятивне твердження, яке жодною мірою не буде залежати від волі тих, хто заповнює цей так званий бюлетень для голосування. Буквально я вже говорив про те, що ситуація змінюється дуже швидко, і сьогодні Верховна Рада України, вам відомо, прийняла постанову про дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Процедура абсолютно була чітко дотримана, яка виписана в Конституції України, тобто вчорашнє рішення Конституційного суду України чітко зафіксувало про те, що Верховна Рада Криму своєю постановою порушує України. І відтак ці всі правові наслідки, які мали би бути на 16 березня, їх не буде як таких. Тобто жодні будь-які рішення не тягнутимуть зараз жодних правових наслідків. Верховної Ради України сьогоднішнього рішення буде призначення
позачергових виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Коли це буде зроблено, очевидно, це буде залежати від самої Верховної Ради України. Для цього є відповідне законодавство. Ну, я, мабуть, готовий буду відповісти на запитання, якщо такі будуть. Шановні колеги, запитання. Чи є? Униан, Демьянов Евгений, Андрей Юсупович, учитывая то, что сейчас происходит в Крыму, какой может быть механизм, даже если Верховная Рада назначит, ну, предположим, на 17 марта, да, досрочные выборы в парламент Крыма, как это реализовать с вашей точки зрения? Цілком очевидно, що вибори за правовим полем України призначаються не за 10 днів, як це може хтось вигадати, щодо референдуму, а за певну кількість днів, зокрема, 50-60 днів необхідний виборчий процес, повноцінний виборчий процес, зокрема, Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Коли це буде зроблено, точкою відліку за законодавством України є день опублікування рішення Верховної Ради України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради АРК, але цього теж є недостатньо. Має бути ще опублікування рішення про проведення позачергових виборів Верховної Ради АРК. І я тут висловлюю, можливо, свою суб'єктивну точку зору, але, як на мене, у 2010 році, коли приймався Верховною Радою попереднього скликання закон про місцеві вибори, я вважаю, абсолютно шкідницькою була позиція, за якою було передбачено обрання Верховної Ради Криму не за пропорційною виборчою системою, а за пропорційно-мажоритарною. В умовах, коли ризик сепаратизму є надзвичайно високим, прийняття такого рішення, коли депутатів обирали за мажоритарною складовою, зокрема, як на мене, є абсолютно недержавницьким. Тобто тут, м'яко кажучи, парламент допустився дуже глибокої помилки. І коли, скажімо, я теж зустрічаю таку певну тезу, а що, зокрема, дасть сьогоднішнє рішення Верховної Ради України про дострокове припинення повноважень Верховної Ради Криму? Хто його начебто виконає в АРК і тому подібне? Я би не спрощував, чесно кажучи, таку думку, але звернув би увагу на інший момент. По-перше, це є своєрідний меседж, зокрема, для законно обраних органів влади і законно сформованих органів влади в АРК, це районні державні адміністрації, це органи місцевого самоврядування в АРК. І другий момент – міжнародний чинник. Для міжнародної спільноти сьогоднішнього дня в Автономній Республіці Крим немає легітимного органу ні Верховної Ради Автономної Республіки Крим, ні Ради Міністрів Автономної Республіки Крим. Я думаю, на цей чинник в тому числі треба звертати увагу. Питання, будь ласка. Чи відбувається підготовка до виборів президента, що назначено було на 25 травня? Так, підготовка відбувається. Ви знаєте, ми зараз перебуваємо у виборчому процесі з виборів президента України. Питають, так ж нічого не відбувається. Процесу немає і так далі, дехто вважає. Насправді процес є. Не треба забувати про те, що більш активна така вже фаза виборчого процесу починає бути після етапу формування окружних виборів. Мають бути сформовані окружні виборчі комісії. Я думаю, з цього моменту ми вже будемо більш впевнені в тому, що ми перебуваємо в виборчому процесі. І реєстрація кандидатів поки що не завершена, вільніше, і висування, і реєстрація. На сьогоднішній день поки не зареєстровано жодного кандидата, але я сподіваюся, з наступного тижня в нас вже такі з'являться. Питання? Дякую, пан Магіра. Колеги, на сьогодні у нас